Товариський матч розпочався на житомирській «Спартак-арені» о 15:30. Команда журналістів у жовтій формі, команда десантно-штурмових військ у формі маронового кольору. Перша половина зустрічі супроводжувалася атаками з боку обох команд. Наприкінці першого тайму гравець команди журналістів Андрій Сухомлин відкрив рахунок. Команди пішли на перерву із рахунком 1-0 на користь журналістів. Гра дуже подобається. Ми вболіваємо насправді за обидві команди, тому що одна команда – це бійці, друга команда – це журналісти. Ми самі приїхали з Києва і, звичайно, очікування, що гра буде насичена. І хто б не переміг, ми будемо раді будь-якому результату матчу. Накал емоцій є і очікування від того, який результат, чекаємо. Матч дуже подобається. Звичайно, журналісти – це майже збірна України. 95-та, як зразу від оборони, грала дуже правильно. Зараз вони чуть-чуть розкріпостились і, в принципі, гра вирівнялась. Я думаю, журналісти трошки жаліють, скажімо, житомирян чуть-чуть, але гра упорна. У другому таймі рахунок став 2-0 на користь журналістів. Згодом команда десантно-штурмових військ забила м'яч у ворота суперників. Зустріч завершилась із рахунком 4-1 на користь команди журналістів. Я хотів би подякувати цим хлопцям за мужність, за здоров'я, за життя, що вони віддають там. Що ми можемо спокійно сьогодні зустрітися і розмовляти. І просто жити тут. Товариська зустріч – це чудово, хороші емоції. Сьогодні виграшного немає нікого. Сьогодні виграла наша дружба. Ми військові, ми і так старалися з усіх сил, як могли. Всім суперникам було дуже цікаво грати. Це команда спеціалістів. З ними дуже цікаво грати. Сергій Косюченко, Ігор Грач. Новини на Суспільному.